Крізь відчинене вікно долинав дзвінкий галас. Пташки в садку про щось домовлялися, торгувались, лаялись та перегукувались, як на міському базарі, куди мама її зрідка бере, аби придбати якусь обновку. Софійка солодко позіхнула, потягнулась і випірнула із затишного сповиточку тонкої літньої ковдри потупотіла босими ногами до вікна, підгорнула тонку фіранку і визирнула назовні. Вздовж будинку простягнулися рівними рідками малинові кущики, рясно всіяні стиглими ягодами. Дівчинка радісно примружила очі. Ох, солодкі ж та добрі, гукають та манять до себе. Самі до рота просяться, тільки встигай підставляти долоні. Крутнулась на місці аж завихрело довкруж. Швидко вмиватися, вдягатися і до справ. Доки баба віра не зібрала, треба встигнути поласувати смакотою. Аби ж тільки не заплутатись у заростях, як учора вранці, в агрусових джунглях. Бо знову сваритимуть, бабця в неї грізна. Не минає дня аби не буркотіла, Дивна вона. Спершу пригортає, цілує щічки і каже Ти ж моя маленька, цукерочка солоденька, ягідочко, так би і з'їла. Та варто Софійці перекинути горня чаю на килим, подерти нову спідничку на паркані об цвях, Випустити кінга з вольєра чи наполохати курей на сучок у гніздах? Як баба репетує, аж у інший кінець села чути, так дідусь завжди каже. Та нині вона має бути чемною, бо в них сьогодні особливий гість. Найкращий у світі. Ой, як довго вона чекала цієї зустрічі сто років чи й більше. Важкувато порахувати, коли тобі не повних шість. Гайнула до ванної кімнати, на ходу втягуючи носом неймовірні пахощі з кухні, де, певно, ще з ночі клопочуться мама з бабцею, готуючи частування. До родинного свята. Софійка їм охоче допоможе, але трохи згодом. Після малини. Велика лопата листя, всіяна дірочками, як сито для борошна, світилося сонечком. Ниточки золотих промінців ткалися на долоні і малювали на шкірі чудеринацькі візерунки. Вихотелька в садочку називає такі. Витинанками. Софія зручніше вмостилася на теплій корі, якою тато засипав землю довкола малини, піднесла руки вгору і замилувалася сонячними малюнками, принагідно скубаючи пахучі ягоди. Але ж і велетенські вони цього року, три ягідки і вже повна пригорща. Мабуть, теж ростуть, як на дріжджах. бо Софійка он росте. Мама сказала, треба нову курточку на зиму купувати, і чобітки, ще й улюблені джинси стали чомусь короткими. Може, таємничий домовик обрізав? Ну, той, що на кухні гримить посудом уночі. А потім бабця сердиться, мовляв, якийсь пройдись від ум'яв сирі з вишнями, приготований на ранок для пирогів, і чогось на дідуся зиркає, ніби він знає, чи бачив, хто це зробив таке неподобство. А дідка хикає і ховає погляд у газету, що йому якісь пироги, коли не дають спокою тривожні новини. Над головою. Прозищала бджола. Софійка зіщулилась. Досі тіло свербить після нещодавнього спілкування з цими комахами, яких дідуню називає Божими. Були б такими святими й праведними, то не кусали б. Вона тоді зовсім не збиралася їм нашкодити. Просто хотіла подивитися, куди виливають мед зі своїх відерець на лапках. Відкрила вулик, як це зазвичай дідусь робить, а там ох. Повні соти золотого скарбу, густого, пахучого із бабусиних квітів і тих лип, що татко малим посадив. Мабуть, смачнючий мед. Та не встигла навіть пальця вмочити, як налетіла сердита охорона. Одне жало, мама вийняла, а інше вона сама стерла пальцем, що духу тікаючи, через садок до хати. Якої ти кольки полізла у вулик? гримала бабця, прикладаючи до пухких, як подушки, гульок квасне молоко. Добре ж знаєш, що цього не можна робити? Та знаю, схлипнула винувато й ображено. Просто, просто. Солоденького захотілося, пригладив я її сковче на русяве волосся дідусь. Не мені, крутнула головою. А кому ж тоді? Татко мамі казав, як учора дзвонив, що скучив за домом і за медом, і ще казав, Ніде більше такого немає, як наш. Сльози потекли прозорими потічками. Мама пригорнула її до грудей, дідусь чогось раптом став терти очі, а бабця відвернулася до плити перевернути млинці на пательні, і в неї якось дивно затремтіли плечі. Більше Софійка до дідусевої пасіки і на крок не наближається. Бо чемна? Соню, Софійко. Мамин голос висмикнув із густого малинового джему спогадів та споглядання світу крізь сито листка. Я тут? Де? У малині? Хутенько снідати? Випорхнула із літнього виру зелені, підбігла. Тато дзвонив ще рано вранці, ти спала. Їде? Мама кивнула. Вродливе обличчя засяяло радістю. Софітка засміялась. Я ж казала, треба пекти більшого тортика, бо татко на свій день народження буде вдома. І звідки ти все знаєш? підхопила доньку на руки і покрутилась. Не все насупилась. Ото мама кумедна. Як можна все знати, коли ще стільки таємниць навколо? Досі залишається загадкою, як курчата влазять у яйця, якщо там немає жодного отвору. Два тижні тому золяста квочка вивела тринадцяти жовтих, руденьких і чорних кульок, а перед тим довго-довго її гріла власним теплим пір'ячком. Софія кілька днів поспіль ходила замислена. А тоді тихцем підкралася у курятник, зібрала свіженькі яйця, вигробла з гнізда пір'я, склала те все у кошик і гайнула до хати. Вивудила з шафи в коридорі велику стару бабину хустку вовняну, ту, якою з першим похолоданням поперек самотує. Зробила гніздечко, намостила пір'ячка, поклала яйця і заховала під ковдру. Ох, і крику було, коли цю схованку виявила бабця. Софійка досі на неї сердиться. От чого, питається, нести із самого ранку ті вареники з сиром їй у кімнату. Ніби ото Соня не знає дорога на кухню. Дивні вони ці дорослі поводяться, наче діти малі. Максим повільно простував викладеним бруківкою хідником і роззирався. Часто доводилось зупинятись, перечікувати фантомний біль у двох пальцях на нозі, відтятих осколком разом зі шматком берця. Лікарі у шпиталі заспокоїли його, мовляв, із часом звикне. Може, так і буде, а може й ні? Кому під силу робити якісь нині прогнози? Своїм рідним він нічого не розповідав, тож навіть ніхто з них не знає, що півроку тому вилежував боки на лікарняному ліжку. Навіщо їх зайвий раз турбувати? Без того хвилюються. Сненацька став як укопаний стовп, прикипів очима до баровистих вітрин великої крамниці дитячих іграшок. Та це ж цілий палац. От би Софійку, в це дитяче королівство. Перед входом у крамницю зняв величезного наплічника, повів носом принюхуючись до самого себе, ну, свіжістю й польовими ромашками він точно не пахне, швидше потом кров'ю і пилом південних степів. Той запах уже в'ївся у шкіру намертво, разом із чорною киптявою війни та вічної туги за побратимами, котрі в цьому житті вже не пройдуться рідними вулицями. Як оце він нині. Скляні двері крамниці без поспіху впустили його в приміщення. Над головою заспівала тонким голосом мелодія вітру. Поставив свої речі біля каси. Ви не проти, якщо залишу це тут, бо в жодну шафку для речей не втисну, надто габаритне. Молоденька касирка привітно усміхнулась. ж! я можу вам ще чимось допомогти? Кивнув. Потрібен подарунок для донечки, їй майже шість. Любить тваринок. Покажіть, де тут у вас м'які іграшки? Погукала консультантку. Струнка темнока, дівчина юна, молода, зелена, як весняний паросток. Мабуть, студентка на підробітку провела його до довжелезних та височенних полиць. Від розмаїття барвистого товару замиготіла в очах, довго роздивлявся, врешті зупинив погляд на великому пухнастому, руденькому котику. Дуця їх обожнює. Позаторік їхня кицька провела чотирьох маленьких клубочків. То мала жодного не дозволила віддати, коли підросли. Так і залишились усі разом із Скицькою та двома дорослими котами. Усміхнувся своїм спогадам, обережно зняв із полички іграшку. Гарний вибір, похвалила консультантка. Я б точно зраділа такому подарунку в дитинстві. Засяяв від радості. Пішов розраховуватись за товар. Касирка поставила перед ним паперову склянку із кавою. Це вам. Дякуємо за спокій, кутики її вуст затремтіли від схвильованого усміху, почервоніла. А тоді зовсім несподівано вийшла з за стійки каси і тихо додала. Можна вас обійняти? Просто в мене тато теж на війні. Давно не бачились. Обережно пригорнув її до грудей, затамував подих, боячись сполохати маленьку, беззахисну пташку. Скільки таких уже залишилось сиротами, і ніщо та ніхто в світі не зможе заповнити порожнече в дитячих серцях. Випрянула з обіймів очі в повні сліз. Здоров'я вам! Шморгнула носом і перемоги. Дякую щиро. Переказуйте вітання татові. Вийшов із крамниці, набрав повні груди повітря. Важко, швидше б додому. У притулок спокою і любові найрідніших. Тільки там зуміє зігріти душу скрижаніло від оболю та жахів війни. Тільки Вдома Софійка вибігла на дорогу, неначе хтось, невидимий штовхав у спину, притулила долоньку дошком до чола, затуляючись від вечірнього сонечка. Пильно придивилась, а за мить і з радісним лементом гайнула назустріч високій, широкоплечій постаті що проступила далині на тлі призахідного вогнистого марева. Татку, татку! перекрикувала вітер, що свистів у вухах. Її підхопили міцні жалаві руки, високо-високо підкинули вгору, загорнули в найтепліші у світі обійми і ніжно пригладили. Скойовджену копичку густого хвилястого волосся. Ти ж моє сонечко, маленька дівчинка, міцно притиснула щічкою до таткової колючої, як їжак. Тебе так довго не було. Я скучила, я теж, Софійко, і добре поводилась. Я добре поводилась, була чемною, щоб ти приїхав. Хіба наша донечка може бути бешкетницею? Весело глянув на дружину, що саме підбігла, заплакана і щаслива, зустрічаючи коханого. Між цілунками, обіймами і радісними вигуками, вигулькував. Здивованими очима пухнастий котик із наплічника. Зовсім скоро він опиниться у руках найчимнішої у світі дівчинки, котра щовечора розповідатиме йому історії зі свого життя, ділитиметься секретами і чекатиме татка. А ще наважиться таки вилізти на стару вишню. Де на самій верхівці ховаються найсолодші ягідки. І неодимінно відлупцює сусідського хлопчиська на два роки старшого, аби не шмагав прутом свого маленького песика. Багато чого іще зробить доброго, хай навіть іноді і сваритиме бабця. Зате татко пишається своєю донечкою. Вона це точно знає.